Наразі в селищі Солотвино знаходиться близько 4 тисяч вимушено переміщених осіб. Тут переселенцям надають необхідну допомогу. Зокрема, забезпечують вимушених гостей житлом. Так, один із комунальних закладів перетворили на новий дім для потребуючих. У нашому закладі зараз наразі проживає 127 внутрішньо переміщених осіб. Тобто їх забезпечують проживанням, тобто вони проживають у кімнатах по 5-6 осіб. Є і сім'ї, є різні, є старі люди похилого віку, в основному жінки з дітьми і люди похилого віку. Працівники різних відділів перепрофілювалися у волонтерів та у вільний від роботи час намагаються бути корисними та допомагати. Зі мною, як напарник, тобто директор цього закладу, Сем'єнко Василь Юрійович, він займається такими питаннями, якщо поломка якась таке. Я забезпеченням, наприклад, суто гуманітарна допомога. Їжа, одяг, гігієна і все, що потрібно. У вимушено переміщених осіб тут просторі кімнати та затишні приміщення. Також у будівлі колишнього інтернату є всі комунікації, пральні машинки, душові кабіни та все те, що необхідне для перебування. За потреби переселенці звертаються до працівників за допомогою. У них тут є всі умови. В них є 2 душі, чоловічий і жіночий. В них є на кожному поверсі, у них 2 поверхи займають. На кожному поверсі, а також і на першому 3 поверхи є пральні машини. Тобто вони мають можливість собі випрати речі. Територія величезна, дітки мають де гратися. Тобто я вважаю, що тут для них умови ідеальні. Крім того, для проживаючих тут готують смачні страви 3 рази на добу. Займаються цим кухарі закладів освіти. Сформували для себе певний список чергування, розповідає начальник відділу культури. У нас 3-разове харчування, у нас є столова. Ми харчуємо їх 3 рази на день. Зробили таке, як чергування. Так як дітки в школу не ходили, столова не потрібна була, зарплату дають. Зробили чергування з кожної школи, щоб допомагали тут готувати для цих людей. Продукти для закладу привозять волонтери. Долучаються також і місцеві. Проте все ж найбільше все надходить з-за кордону, зокрема з сусідньої Румунії. Також для сімей тут формують продуктові пакунки. Спочатку дуже приносили, але і Румунія, так як ми живемо тут на границі, Румунія дуже багато постачання, дуже велике постачання продуктів. Спочатку було дуже багато. Тобто в нас тут як і склад. У нас є підвали, де ми складали продукти харчування і та гігієну. Повністю матраси нам завозили. Тобто якщо тут проживають люди, ми робили ніби як листи. Тобто що нас питали, що вам потрібно. І ми казали. Вимушені гості дякують працівникам закладу та кажуть, що не очікували, що Закарпаття їх може настільки тепло прийняти. Подобається, кормлять 3 рази в день, нормально, в кімнаті все нормально, всім даючи воду і солодку, і таку, і мінеральну, все, всім доволі. Люди дуже хороші, от у нас такого якось нема, тут діти чужі йдуть і до тебе здоровкаються, завжди вітаються, люди дуже добре відносяться до біженців.